Література на долоні. Літературні жанри і стилі. Якщо поставити запитання, які люди розумніші – давні чи сучасні, то відповідь буде безперечно на користь останніх. Але поміркуємо. Базові винаходи, починаючи від колеса, паперу, письма, математичних формул та теорем, належать саме прадавнім людям. Серед них і художня література та поділ її народи і жанри. Відповідно, до специфіки змісту та форми художньої твори поділяються на три роди – епос, лірику і драму. Теорія літературних родів і жанрів, хоча й присвячена чимало наукових праць, але й досі чіткого наукового визначення немає. Незважаючи на розмитість визначень міжродових та меж і наявністю проміжних форм, таких як ліроепічна поема, лірична драма, у кожному творі зазвичай можна виокремити родову домінанту. Оповідання про якусь подію – це завжди епос. Суб'єктивно-емоційні міркування – це лірика. Діалогічне зображення подій – це драма. Письменник, обмірковуючи задум і працюючи над його втіленням, співвідносить його з певним жанром. Визначити, до якого жанру належить твір, значно глибше і точніше розуміти власний підтекст і сам текст. У межах кожного роду розрізняють види і жанри. Вид посідає проміжне місце між родами та жанрами. Відрізняється від жанру вищим ступенем художнього узагальнення. Для виду характерно відносні стійкі повторювані в літературному процесі структури. Термін «жанр» з'явився у ХХ столітті. Літературний жанр – це тип літературного твору, один із головних елементів систематизації літературного матеріалу, класифікує літературні твори за типами їх поетичної структури. Стиль у літературі – це сукупність ознак, які характеризують твори певного часу, напряму, індивідуальну манеру письменника, ідейно-художню своєрідність його творчості. Жанр – форма розвитку літератури, він має конкретно історичний характер і національні особливості. Взаємодія жанрів сприяє появі нових жанрових форм. Так з'явилася трагікомедія, роман у новелах, роман у віршах, кіноповість, кіноновела та інші. Перехідні явища в літературі. Епос, від грецького слова «розповідь», один із трьох родів літератури, відмінний за своїми ознаками від лірики та драми. Основа епічного твору – це розповідь від автора. Героїчна епічна поема давніх часів. Лірика – один із трьох родів художньої літератури, в якому навколишню дійсність зображено шляхом передавання почуттів, настроїв, переживань, емоцій ліричного героя чи самого автора. Певний віршований твір або сукупність творів. Для лірики характерний ліричний герой. Ліричний герой – це образ, що виникає в уяві читача під враженням висловлюваних у творі почуттів, переживань, роздумів. Ліричний герой не обов'язково ототожнюється з автором. Драма – один із основних родів художньої літератури, що зображує дійсність безпосередньо через висловлювання та дії самих персонажів. Один із жанрів драматичного роду на рівні з комедією – це трагедія. Це п'єси соціально-побутового або побутового характеру з гострим конфліктом, який розвивається в постійному напруженні.
Перехідними є, наприклад, ліроепічні жанри – поема, балада, байка. Існують жанрові різновиди творів. Так, наприклад, різновидами роману в сучасній літературі є біографічний роман, автобіографічний, детективний, історичний, пригодницький, психологічний, науково-фантастичний, соціально-побутовий, роман-епопея, роман-щоденник, роман-притча, смс-роман, онлайн-повість, онлайн-казка і багато інших. Для літератури, мистецтва ще характерне таке поняття, як стиль. Стиль – сукупність ознак, які характеризують мистецтво певного часу, напряму або індивідуальну манеру певного художника, певного автора. Поняття стилю багатогранне. Стиль доби, стиль напряму, стиль течії, стиль письменника, стиль певного періоду, стиль його творчості, стиль твору, стиль його окремих елементів. Стиль письменника, ідейно-художня своєрідність його творів зумовлена особливостями таланту, світогляду, життєвим досвідом, характером, загальною культурою, орієнтуванням на певні зразки. Стиль проявляється в обранні тем, персонажів, у компонуванні творів і розгортанні сюжетів, у розробленні улюблених жанрових форм, у доборі зображувально-виражальних засобів, мові та іншому. Французький письменник, модерніст, Пруст в циклі романів «Утрачений час» писав: «Стиль для письменника, так само, як і фарби для художника, це питання не техніки, а бачення». Визначення індивідуального стилю письменника вимагає порівнянь, зіставлень, завдяки яким розкривають наукові закономірності літературних явищ. Багато творів мають спільну сюжетну основу, образи тощо, проте різні засоби зображення.